Нарешті дочекалися. Нещодавно у місті Лева відбулася Ліга сміху, яку без перебільшення можна вважати найсмішнішою подією року. Адже її учасниками стали люди, котрі своїм забійним гумором довели до сліз усю країну. Улюблені команди телевізійного шоу вперше смішили львівського глядача, і, судячи зі всього, посміятися любить і наша Каріна, котра також відвідала цю подію і вже за мить розповість нам про усе детальніше. Ліга сміху приїхала до культурної столиці України. Улюблені команди телевізійного шоу перше смішили львівського глядача. І якщо вам цікаво знати, як усе пройшло, тоді у жодному разі не перемикайте, бо вже за мить порція сміху та гарного настрою для вас буде забезпечена. Ліга знає клуб, ліга, де все танцює, ліга гіркота, ліга поцілує. А я вже приїхав. Ау! Це ліга сміху! Смех нам продлевает жизнь. Лига смеха, лучшая на свете. Лига смеха. Лига смеха, лига смеха, лига смеха. У той вечір розпочати свято гумору доручили команді Вінницькій, яка, як на мене, заслужено була однією із головних фаворитів третього сезону Ліги сміху. Спитаєте, чому? Зараз самі все побачите. Як звати? Та я думав, богиня. Чуєш, Віолета, прикольно в тебе платтячко. Платтячко? Нічого не має. Ну, ти не переживай, виростуть ще. Нам дуже все сподобалося. Дякую, Львів, за такий теплий прийом. Глядач дуже смішливий, це дуже тішить. І взагалі я... Особисто, і хлопці, напевно, мене підтримують, ми Львів обожнюємо, обожаємо просто. Якщо у вас горить хата, нажміть один. Якщо у вас горить квартира, нажміть два. Два. Квартира горить, господи. Якщо у вас горить однокомнатна квартира, нажміть один. Якщо двохкомнатна, нажміть два. Чотири комнатна. Ніфіга сіли мажор. Ваш пожар дуже важливий для нас. Будь ласка, залишайтесь на лінії. Горіла сосна палала. Горіла сосна палала, під неї дівчина стояла, під неї дівчина стояла. Змагатися за Кубок Львова приїхали також і наші сусіди з Луцька – колоритний колектив Ліги сміху «Замок Любарта», який за декілька років свого існування став однією із найбільш пізнаних команд нашої країни. На превеликий жаль, цього року хлопцям не вдалося потрапити на гала-концерти Ліги сміху. І воною всьому Потап, який, на думку хлопців, їх завалив. Це людина, в якої особиста образа на Олексія. За пісні «Пиришки по пиришки». Він його не слухає абсолютно. Просто коли замість позитиву мав бути Діма, і він ще тримає злобу, і так сталося. Я люблю ласточки. Він просто стоїть там. Ще одним сюрпризом для львів'ян став виступ луганської збірної. Друзі, вместе з нами приїхав, ну, очень самовлюблений чоловік. Ну,
меня зовут Эльдар. Скажи красивое имя. Эльдар. Смотрела Лигу смеха? Конечно, смотрела. Ты там такой классный. Знаю. Что это у тебя тут? Ничего. Правильно. А должна была быть грудь. Ну не перегибай. Ладно, ладно, ладно. Хочешь сюрприз? Закрой глаза. Открывай. Я не ушел. Мы хотели просто порадовать львовского зрителя и просто показать хорошее выступление, которое нам нравится. Вот и все. Поэтому, может быть, оно где-то было слабее других команд, но, блин, сегодня, знаете, праздник юмора. И сегодня все пришли отдыхать, веселиться. И я думаю, что свою функцию в этом плане мы выполнили и, знаете, получили огромное удовольствие. А зараз буде рвань. За кубок Ліги сміху у рідному місті змагалася просто мощніша команда. Чемпіони третього сезону Ліги сміху – Загорецька Людмила Степанівна. Тріо Загорецької знову порадувало своїх шанувальників нестандартним гумором, відмінною акторською грою та непередбаченими імпровізаціями. Щоб ви розуміли, хлопці навіть водою на сцені поливались. А на запитання, для чого вони це робили, я отримала таку відповідь. В принципі, очікувати чогось іншого й не потрібно було. Тож Загорецька. Хедлайнерами цього дійства стали найдосвідченіші коміки нашої країни. Справжні знатоки своєї справи – зіркова команда «Дніпр», яка своїми мініатюрами просто на повал розірвала львівських глядачів. Чому не могу избавиться от мысли о тебе? Почему мне так понравилось? Ударила любовь по голове. Почему не могу расслабиться и просто танцевать? Почему Хмельницький! Перемагає! Дихає місце Хмельницький! І Львів – найсправедливіше місце в Україні. Дякую вам, друзі! Ось вони – перші володарі Кубку Ліги сміху у Львові. А дихаємо в місті. У рідному Львові Хмельницькі взули Загорецьку. Обідно. Ти знаєш, тільки от я зараз після того, що сказав, я ж кайфанув. Точно, ви знаєте, в Львові. Поняли прикол? Ні, насправді, ребята, ви знаєте, ми Загорецьку дуже круто дружимо. Вони дуже класні ребята, ми дуже любимо їх гумор. І для нас ми мали напевно сьогодні поділити кубок. Ми так і казали. Загорецька це їхній прикол. Давайте два чемпіона в Львові. Ну, ви знаєте, маю сказати, насправді, напевно, може через те якось там подвійно круто у Львові, в місті, в якому команда ДК «Місті» давала свої одні з перших виступів, сьогодні перемогти і стати володарем кубка Лігу сміху Львівського, то це, ну, для нас це просто, ну, серйозно, це дуже круто. Дякуємо, дуже класно залу, підтримували всіх і мега приємно, серйозно. Я бачив всі ці номери, всі ці мініатюри. Ну, хочу сказати, що у команди Хмельницький, в них є така енергетика, якою вони беруть всі зали. Тому я вважаю, що вони, як це, заслужено, як буде по-українськи? Заслужено перемогли в цьому кубку. Ви не вважаєте, що сьогодні такий, можна сказати, своєрідний реванш відбувся? Так, да, вони взяли сьогодні Кубок Мера і дуже круто, вони молодці. Вони, це, собственно говоря, україномовна команда, яка приїхала у Львов і шмаляє по повній програмі. Ну, по-перше, АДХ «Місті» – це дуже крута команда, хочу сказати. Вона дуже класична, вона дуже така, дуже матьора, дуже опитна команда. І актерка в них, це по-нашому, так, знаєте, як по Ундріку, актерка в них на високому плані. Ось така вона солодка перемога. Ми у свою чергу вітаємо команду «Отдихаємо в місті» і сподіваємось ще не раз побачити їх у нашому місті. І все.
Карина Бойчук, Павло Кінас, Юрій Кейс, Львів Арт.